Також сьогодні уряд приймає рішення про повторні виплати сім'ям загиблих Небесної Сотні і тим, які отримали важкі поранення. В минулому році ми прийняли таке рішення, це 121 тисяча кожній сім'ї загиблого, і половина від цієї суми – це важко поранені. В цьому році ми знайшли кошти у бюджеті для того, щоб зробити ці виплати. Це той мінімум, який ми повинні зробити і виконати хоч свій обов'язок перед сім'ями загиблих. У нас ще також постанова по Максиму Веремію. Уряд приймає рішення дитині загиблого журналіста Веремія встановити стипендію. Там хлопчик 2009 року, я сьогодні у пресі почитав про те, що він малює малюнки і відправляє в зону АТО українським військовослужбовцям. Тому я також прошу підтримати цей проект постанови, який ми обговорювали, прийняти його і зразу дитині призначити відповідну стипендію.